Студія продовжує свою роботу, і поки більшість відпочиває у свято Святого Миколая, ми працюємо для того, щоб ваш Новий рік став ідеальним. Зокрема, стала ідеальною і ваша ялинка майбутня. Далі говоримо про те, яку ялинку обрати, скільки коштує дерево, і як дізнатися про його легальність. Сьогодні до нас в студію для того, щоб обговорити усі ці теми, завітали Владислав Балинський, еколог, і Валентина Калошна, заступниця начальника Одеського управління лісового та мисливського господарства. Я вітаю вас. Добрий. У нас є, як завжди, питання до глядачів. Звісно ж, ми питаємо вас, яку ви будете вбирати ялинку у своїй оселі. Два варіанти відповіді – справжню чи штучну. І таке саме запитання мені б хотілося поставити і вам. Почнемо з жінки. Яку ялинку будете вбирати ви цього року? Звичайно, справжню. Тільки живу справжню ялиночку, так. Да. А Владислава? Іскусственно вже багато років вже украшаю іскусственну ялку. Добре, тобто у нас вже є розподілення думок, будемо дискутувати і з'ясовувати. Тож поясніть, Владиславе, ну, напевно, ви і почнете, тому що ваш вибір, як на мене, менш традиційний для одеситів. Мені здається, ну, ми подивимося по інтерактиву, що беруть одесити, але, як на мене, більшість все ж таки ставлять справжні ялинки. Чому штучно? Вы знаете, сталкивался с тем последнее время, последние года, что остаются маслянистые вот такие пятна и так далее. У нас в основном продают сосну, крымскую сосну, которую выращивают здесь. А я с детства больше привык видеть елки. И к тому же есть неудобство с тем, что, во-первых, ель осыпается, сосна очень сильно выделяет вот эту камедь, которая оставляет пятна неотстирываемые. Ну и потом, если честно, я считаю, что детей надо приучать уже к более рациональному природопользованию все-таки, потому что ну, с нашими контролирующими органами зачастую здесь встречается и коррупция очень часто, и вот воровство у лесгоспов, когда просто не справляется охрана не справляется, и налетами вот такими, потом реализация этой продукции и так далее. Ну, для меня легче было просто уйти от этого. Добре. Валентино, у вас інша позиція. Ви людина, ну, скажімо так, від контролюючого органу, так? І ви можете нас запевнити у тому, що ялинки якісні, гарні, традиційні і мають бути у будинках одеситів. Так, безумовно. Справа в тому, що ялинка – це традиційно, це вона вирощується на спеціальних плантаціях. Її призначення з самого початку посадки – новорічне свято. Тобто тут нема ніякої шкоди для навколишнього середовища. Вона висаджується спеціально для того, щоб вона прикрашала будівлі громадян в новорічний період. Владислава, чи ви погоджуєтеся з думкою Валентини? Ви знаєте, дуже складний питання на самом деле. І з точки зрения навколишнього середовища, такі дійсно, я не скажу, що наноситься при вот таком хозяйствовании, наноситься ущерб окружающей среде. Почему? Потому что для предприятия Держлесагентства это действительно заработок, и они постоянно осуществляют такой вот кругооборот, высаживают молодые саженцы, отбирают лучшие семена и так далее, и спиливают в то же время уже те, которые подошли и выросли. Поэтому здесь вот это постоянный конвейер, который, в общем-то, ну, скорее не вредит, хотя, с другой стороны, если взять молодые посадки, я имею в виду сосны в данном случае, то, конечно же, не каждое животное может нормально развиваться в такой поросли. И с точки зрения биоразнообразия, конечно, эти участки, они значительно уступают участкам, к примеру, с представителями взрослой сосны, к примеру. Поэтому с точки зрения воздействия на окружающую среду это спорный вопрос. А вот с точки зрения того, что вы говорите, традиционное,
способ празднования, но так традиционный именно в той части, которая нам привнес тоталитарное государство, да, Советский Союз. Поэтому, ну, мне уже много лет приятнее рассказывать ребенку о Святом Николае. И сегодня, кстати, День Святого Николая, с чим всіх поздравляю. Але ялинки ставлять все одно всі. Нет, нет. И вы понимаете, во-первых, можно по-разному относиться. И ну, традиционно в Украине украшали дедухов. Поэтому вот эта традиция, она сюда, в эти места, привнеслась уже Советским Союзом. Ну, можна об'єднувати дві традиції, чому ні, якщо є таке бажання, так? Але все ж таки ялинкові базари, яких дуже багато вже сьогодні, ще до Нового року є час, з'явилися в Одесі, показує, що є попит, тобто люди все ж таки будуть ставити ялинки, так? Володимир, наскільки ялинки безпечні, я маю на увазі ті, вже всі звикли, що вони мають бути чіпованими, що вони цей чіп треба перевіряти. От оці чіповані ялинки, наскільки вони безпечні з екологічної точки зору для того, щоб от у квартирі поставити, у приміщенні? Вони на 100% безпечні, тому що вони вирощені на лісових ділянках. Зазвичай це велика відстань від населеного пункту. І, відповідно, в природних умовах, без застосування яких-либо хімічних, скажімо так, препаратів. А от ті ялинки, які сьогодні продаються в Одесі, вони звідки? Де вони вирощені? Дивіться, я представляю обласне управління лісового та мисливського господарства. Ми є територіальний орган Державного агентства лісових ресурсів. На теренах Одеської області 11 лісогосподарських підприємств. Практично всі займаються вирощенням новорічних ялинок. Практично в кожному лісгоспі є плантації новорічних ялинок. На сьогоднішній день у нас 130 гектар плантацій новорічних ялинок, де є 330 сіянців висаджених, і, відповідно, вирощуються вони. Придатних для реалізації у нас є на сьогоднішній день 111 тисяч штук, а плануємо ми реалізувати в цьому році десь приблизно 23 тисячі штук, виходячи з попиту минулих років. В минулому році було реалізовано 18 тисяч штук ялинок. Тобто попит є. Реалізовуємо ми ялинки тільки під замовлення. Тобто покупець прийшов, замовив, ми їх зрубували. Відповідно, прийшла реалізація. Покупець – це підприємці. Ті, хто торгують оптом. Да, безумовно, так. Да. Крім того, наші підприємства організовують ялинкові базари на територіях лісгоспів, лісництв, в містах і селах Одеської області. У вас безпосередньо купити дешевше, аніж... Безумовно. Це власне перекупники, да? Так? Якщо говорити по-простому. Це бізнес, розумієте? Це люди купують... А ви можете нам назвати коливання цін ваших ялинок? Безумовно, можу. Це в залежності від регіону. Наприклад, в Кодимі, в Подільській вони трошки дешевше. Скільки, хоч примірно? Я вам можу сказати, ціна коливається від 65 гривень погодний метр до 100 гривень погодний метр. Тобто ялиночка метр в середньому коштує від виробника до 100 гривень. У нас є можливість дізнатися, як справи йдуть на одному із одеських ялинкових ринків. Давайте, на ньому наша кореспондент Надія Бондаренко. Давайте подивимося. Доброго дня, студія, глядачі. Зараз я знаходжусь біля одного з місць продажу новорічних дерев, що на перехресті проспекту Шевченка та вулиці Армейської. Тут продають сосни та піхти, дерева чіповані, ціни від 150 до 400 гривень. І зараз ми підійдемо ближче до продавця та зможемо з'ясувати усі подробиці. Доброго дня! Доброго дня. Представьтесь, будь ласка, як вас звати? Меня зовут Лилия. Приятно. Скажіть, будь ласка, звідки привозите дерева, ціни, які в них, та от я не бачу у вас ялинок, чому так вийшло? Ми ежегодно привозимо, і кожен рік ми привозимо з Закарпаття. Дані ялочки всі по документам пройшли, а кожен рік ми в одних і тих же господарствах заказуємо дані сосни.
елочек, что-то у них нету. В прошлом году еще какое-то количество у них было, мы у них заказывали, так как уже знаем этих людей, а в этом году не было, поэтому мы и не брали, соответственно. Что еще вы хотели узнать? Цены. Цены в основном сосны от 150 гривен начинается до 400, до 500, смотря насколько высокое дерево. Как бы от высоты уже зависит цена. А так они все пышные, все одинаковые практически, можно сказать. Тут есть просто поля, которым по, ну, по нескольку лет есть, которые старше, младше, как бы разные поля были. Поэтому и в зависимости от этого рост деревьев отличается в этом году у нас. Пихты собранные у нас стоят 100 и 150 гривен. У нас их всего две высоты, маленькая и большая. Підкажіть, будь ласка, як краще обирати дерева, якісь поради покупцям? Ну, если бы это были деревья не совсем надлежащего как бы состояния, и мы не знали, где мы их берем, то я бы сказала, что они все просто такие отличные. Но так как я знаю, что они на самом деле хорошие, просто в зависимости от того, какая высота нужна человеку, мы под него уже подбираем. Все они чипированы, как вы и сами видите, все документы имеются, и поэтому... Желаємо всім хорошого Нового року, щоб вибирали собі ёлочки. Дякую. Але ж, от, щоб довше простояло це дерево новорічне, як обрати? І що краще обрати, сосну чи піхту? Ну, сосна лучше стоїть, ніж ёлочка. Ёлочка дуже швидко осипається. А піхта собрана, вона дольше навіть, ніж сосна стоїть, якщо чесно, тому що вже перевірено временем, не перший рік. Сосни лучше вибирати, звісно... позеленее, как говорится, и не ставить возле отопления, не ставить там, где тепло, то есть на кухне стараться как-то. Можно даже купить и держать на балконе какое-то время, там прохладнее все-таки. Но в этом году, так как все это очень долго ехало и не доезжало, мы в этом году немножко задержались в дороге. Дякую. А можно ось, так сказать, товар лицом побачити? Що це? Що це? Это пихта собранная, это веночки с шишечками у нас имеются также. Ассортимент такой же, как и каждый год. Наши клиенты уже знают, что и к чему. И к нам ездят с разных мест, покупают, уже знают, так как елочки хорошие, не первый год берут. Дякую, наразі це все, студія. А це була наша кореспондент Надія Бондаренко з одного з ялинкових ринків Одеси. Ми дізналися реальні ціни, так? Ну, наскільки, Валентино, це відповідає вашим даним? Ну, наші трошки дешевші. Але ж ви розумієте, справа в тому, що це ялинки приїхали з Закарпаття, а в Закарпатті нема таких витрат на вирощення. Вони беруться під пологом лісу. Тобто, якщо ми висаджуємо, вирощуємо сінці, потім висаджуємо на плантацію впродовж 5-6 років, доглядаємо за ними, то в даному випадку під пологом лісу їх якби зрубали. Це теж не шкодить для навколишнього середовища, тому що там густота висока. І що я можу сказати, що у нас теж гарні ялинки. У нас теж вони гарніші за Закарпаття? Я думаю, що да, тому що там сосна... Те, що трошки дешевше, ми зрозуміли, а... Там сосна звичайна, а у нас вирощується сосна кримська. А у сосни кримської трошки довша хвоя. Вона виходить пишніше, розумієте? Владислав, у вас є репліка, я бачу. Ну, у мене не одна репліка, у мене багато реплік. Ви, як журналісти, повинні оцінювати примірний рівень цифр, да? От ви сказали, скільки ви реалізуєте ёлок, сосен в Одесі, кримської сосни? Мы в области реализуем. В области 28 тысяч всего. 23. Планируем. 23 тысячи, да, всего. Да. По оценкам журналистов, то только в 2013 году было продано порядка 4 тысяч только в Одессе деревьев. И если я говорил по поводу того, что выращивание сосны, да, в питомниках не вредит, условно не вредит, это действительно такое хозяйствование, когда люди сеют, выращивают, это оборот определенный в питомниках, то вот как раз по поводу так называемой прорежающей или санитарной
подрезки деревьев. Вот здесь это большая манипуляция. И я уверен, что в большинстве случаев речь идет как раз о хищнической вырубке карпатских лесов. Потому что вы знаете, что в подлеске сосна не получается красивая и стройная. В подлеске растут деревья, притененные, они, как правило, либо уклоняются, они непригодны к продаже. Поэтому идиллию предновогоднюю вашу я вынужден немножко разрушить. Речь идет действительно о том, что при условно чистоплотных намерениях и действительно серьезной работе ряда господарств, и в том числе одесских, здесь очень тяжело выращивать деревья. В целом в отрасли реализуется и достаточно большое количество коррупционных схем, которые приводят к уничтожению лісов і нормальних сфер обітання животних. Зрозуміло. Але якщо йдеться про чіпування, це технологія, яка вже якось там відпрацьована нібито. Наскільки вона ефективна? Смотрите, технологія неефективна, вона залежить від сознательності граждан і від перевіряючих інстанцій. Це дуже важлива думка, бо я хотіла саме це почути, я хочу для себе розібратися. Я йду, я хочу справжню линку. Я не знаю, я відповідаю теж на питання нашого інтерактива. На сайті ви можете зайти. Але я хочу ялинку, яка вирощена спеціально для цього. Ну, ви не відлічите ялинку, яка вирощена і яка вироблена в так називаємій санітарній очистці лісу. Ви її не відлічите, і та буде чіпована. Я хочу почути тепер версію Валентини, як можна відрізнити легальну від нелегальної. Так вона і та буде легальна. Смотрите, есть электронный облик. Нет. Два способа. Часть ели и сосен выращиваются в питомнике, так как это делается вот в Одесской области. А часть может заготавливаться методом подрубки якобы растущих в подлеске деревьев. Почему якобы? Смотрите, есть лес, которому, скажем, 80-100 лет. Условия Закарпатья, абсолютно климатические условия, совсем другие, чем у нас. Сосна растет, сосна в данном случае, ель, пихта, все что угодно, растет под пологом леса. Ее там очень много. Лес еще не достиг возраста главной рубки. Ее рубят абсолютно безвредно для навколишньої окружающей среды и реализовывают. Это же делают те же самые предприятия лесного хозяйства, которые следят. Но вы же знаете, что в подлеске не растет сосна или ель, которая... Почему не растет? Потому что кривые деревья в подлеске. Они либо наклоняются... Природа не математика. Могут быть кривые, могут быть ровные. Нет, но откуда тогда, извините, к нам едут сотни тысяч деревьев? Это что, лесники ходят и выбирают там одну из десятков деревьев, одну из сотен? Я уверен, что делается совсем по-другому. Я почула від вас кримські дерева. Это у нас выращиваются, кримская сосна. А, це просто різновид. Да. Смотрите, коли є електронний облік, його підробити реалізацію новорічних ялинок практично неможливо, по-перше. По-друге, якщо у них є маркування деревини, то це маркування ялинок, то ялинки реалізовувалися від державного лісогосподарського підприємства. У нас в лісогосподарських підприємствах працюють фахівці, які переживають за навколишнє природне середовище, переживають за ліс. Тому, ви розумієте, це не факт, що ви розмовляєте якби так, що лісники зробили шкоду для навколишнього природного. Такого не може бути. Лісник, якщо він настоящий, він вирощує ліс, а не шкодить йому. Але окрім лісників є все ж таки люди, які десь вирубують ці дерева, перекупляють їх і привозять до Одеси. Тому що у нас вже є сьогодні перший факт затримання людей, які торгували ялинками без документів. Я прошу, якщо є така можливість режисерів показати, так, це слова представника правоохоронних органів Одеської області Руслана Форостяка, що ось складено адміністративний протокол. Це у нас вулиця Ватутіна. Там правоохоронці отримали звернення одеситів про те, що торгують ялинками без жодних документів. Тобто, я так розумію, що не було ані чіпів, ані інших документів дозвільних.
Тобто вже є такий результат. І я, знову ж таки, кажу, не хочу, я думаю, що багато одеситів не хочуть купувати саме такі ялинки. Тобто не підтримувати шахраїв. Ну, ви розумієте, тут ще є опасність, що вот эти вот нечипованные деревья привозяться з Чорнобильської зони. И люди не могут ходить с дозиметрами и осуществлять первое. Второе, есть вероятность, что эти деревья ворованы в тех же лесничествах, лесхозах. И тогда это прямые убытки государству, потому что это действительно большой труд выращивать деревья. Владислав, у нас є дзвінок этого глядача, давайте почуємо. Добрий день, вітаємо вас. Добрий вечір. Кажіть, ми вас слухаємо. Приветствую вас всех в студии. Вот мне нравится вот эта вот демагогия по поводу вреда природе. Это совершенно замечательно. Когда у нас в Западной Украине вывозят вагонами лес, то ваш разговор просто глуп. А потом самое главное другое. У нас уже жизнь пластмассовая, эмоции пластмассовые. Люди пластмассовые. Давайте мы еще добавим пластмассовые елки. И тогда мы превратимся в совершенно замечательную, убогую Европу и будем жить вот с этим счастьем. Скажите, вы какую ялинку поставите у себя дома? Главное, что у ведущей была совершенно замечательная улыбка. Вот это мне понравилось. Дякую вам. Вы какую ялинку уберете для себя? Я для себя выберу только живую, нормальную. Мне дохлятины хватает каждый день в каждодневном ситуации. Добре, скажіть, а де ви її будете купувати? Де саме? Ви можете сказати точку? Ну, минулого року де купували? Цього це ще не вносить вреда природі. Так, добре, дякую вам за вашу думку. Це ще один вектор нашої розмови, тому що, Владиславе, ви будете ставити штучну ялинку, але є така думка, і, зокрема, ваших колег-екологів, про те, що пластик – це навіть не гірше за вирубування ялинок для довкілля. Ну, я не можу не відповісти нашому дозвонившомуся телезрителю. Вероятно, він чувствує определену ущербність, і, може бути, він вже не може собі дозволити тепле пиво або гарячих жінок, тому поэтому он столько внимания уделяет живой елке. У меня все как раз с остальным все в порядке. И здесь, смотрите, есть позиция по поводу искусственной ели, да, позиция польских специалистов. Они провели анализ, и, ну, как бы такой вот чисто математический. И действительно, утилизация и производство пластиковых изделий, в данном случае это пластмассовая ель, требует также каких-то затрат. И они сделали для себя вывод, что она больше условно вредит окружающей среде, чем просто выращивание и использование живых елей и сосен. Но вы понимаете, что речь идет о государстве, которое побороло коррупцию. В нашем государстве осуществляется воровство, причем на всех чинах чиновничьих и так далее. В нашем государстве потом эти сотни тысяч деревьев, которые не продаются, потому что привозят много, продают не все, просто остаются лежать на улицах. И это большая нагрузка потом на коммунальные предприятия и на полигоны бытовых отходов, когда все эти деревья просто ложатся вот этими кубометрами, их же никто не перерабатывает, нет возможности это делать, понимаете? В Польше, да, они мульчируют, используют как мульчу потом измельченные древесину и так далее. Когда у нас будут нормально работать инспекционные органы, я имею в виду государственную инспекцию экологическую, когда у нас будут нормально работать полиция для того, чтобы отсекать вот это воровство, очевидное воровство деревьев. І просто... Але наскільки я знаю, поліція не проводить ані рейдів щодо виявлення нелегальних базарів ялинкових. Да, вон, я не могу. Мне как-то Владислав задел, говорит, что елки, которые ворованы в тех же самых лесхозах. Это неправда. У нас целая армия лесной охраны, несмотря на то, что у нас не было финансирования в течение последних трех лет, охраняет наши непосредственно наши насаждения, наши хвойные насаждения. То есть есть приказ Одесского областного управления, проводятся рейды, и
нельзя так говорить, что они ворованы в лесном хозяйстве. У нас это под охраной и под защитой. Вы знаете, вот я, к сожалению, доведенных прикладів у Владислава немає. Нет, я знаю, как должен осуществляться контроль, и в том числе лесных хозяйств, и как он осуществляется в настоящее время. Вы фактически бесконтрольны, потому что государственная инспекция сейчас осуществляет этот контроль только на бумаге. Когда по... Если проверить, поверьте, вы, может быть, для вас это будет новость, но хищение и в вашем конкретно большом этом подразделении, я имею в виду государственном, будет на миллионы и миллионы гривен. Ну, это вы говорите, как бы у вас нет доказательств. Послушайте, нас... если мне надо будет эти доказательства предоставить, я их предоставлю. Это не проблема. И я не говорю конкретно по поводу лесхозов, которые вот здесь, в Красноселке и так далее, и в Большой долине, или в Малой долине. Я был на таких подобных проверках, и там действительно у вас добросовестные люди работают. Но это не значит, что в целом по стране ситуация такая же. Я еще раз повторюсь, что у нас лесная охрана, которая, несмотря на отсутствие финансирования, занимается охраной всех лесных массовых областей. Вам рассказать, как охрана сама ворует эти деревья, вывозят, и потом появляются вот эти вот сосны дешевле даже себестоимости вашей? Послушайте, вы это видите. Деревьев продаются сотни тысяч, вы их выращиваете, вот вы сами говорите, несмотря на то, что у вас 11 хозяйств, вы их выращиваете 28 тысяч. Откуда остальные, скажите мне, с себестоимостью ниже, чем у вас? Я хочу почути все ж таки невелике резюме. Владиславу, ви пропонуєте одностайно всім українцям відмовитися від купівлі дерев? Нет, я... Чтобы припинити махинации, коррупцию? Я предлагаю воспитывать детей с учетом уже новых обстоятельств и правильного природопользования. Потому что так, структуры... Тобто ставити штучні ялинки? Ну, так? Конечно. Но вы представляете, вот эта вот детская песенка, да, в лесу родилась елочка, елочку сначала отождествляют там с чем-то живым, а потом ее срубили. Все, ее убили. Это отношение такое... потребительское сугубо. В принципе, каковым являлось в Советском Союзе все природопользование. Оборачивали реки вспять, деревья рубили, и предприятия, вот сейчас посмотрите, что с Крымским титаном происходит. Люди просто жить не могут. И все это результат вот такого отношения. Это надо менять. А менять надо именно с воспитания детей. Поэтому я говорю, что хозяйственная деятельность — это хорошо, коррупция — это отдельно, а вот воспитание детей должно добре, быть именно таким. Добре, який досвід? Ёлочку не убили, ёлочку заготовили для новогоднего праздника, спеціально вирощену. Но она живая. Що потім відбувається з цими деревами? Була думка, вже дуже знову, кожного року і цього року знову активні, яких зараз називають лідери думок, вони вже дискутують, одні кажуть, треба штучно, інші, і наводять аргументи, так? І один із аргументів, що потім дерева екологічно, я перепрошую за це слово, що я використовую, ви мене, що, якщо треба, виправити, віддають на переробку для харчів, для тварин. Це так, Валентино? Ви розумієте, так, віддають, але ж наші підприємства слідкують за заготівлею, і у нас практично немає ялинок, які не використані. Ми працюємо під покупця, під замовлення, і використовуємо їх для реалізації практично всі зроблені. Працюємо під замовлення, ті, на яких нема потреби, остаються на плантації. Це ж велика проблема, коли закінчуються новорічні свята, і масово місто заповнюється деревами, які просто деколи викидають просто з вікон навіть. Не виносять навіть із будинку. Это одна часть, а вторая часть, когда остаются просто лежать вот эти сотни деревьев, вот как было на Армейской в прошлом году. Потому что продавец, как только вся новогодняя ночь прошла, это уже очевидно, что никто не будет покупать эти деревья. Они просто разворачиваются и уходят. То есть, представляете уровень проблемы? Поэтому, ну, единственное, что можно сделать, действительно призывать одесситов покупать крымскую сосну. Те деревья, которые у нас выращены, потому что здесь люди действительно работают
работают под заказ. Им не надо их везти через всю страну. И тогда мы поддержим, по крайней мере, поддержим наши предприятия. Потому что в целом все, что происходит с оборотом перед вот этим вот деревьев перед Новым годом, ну, вы представляете, звонивший человек говорил, да, про кубометры, про вагоны, которые вывозятся. Но это большое дерево, оно уже занимает серьезный объем. А если маленькая сосна, и речь идет на сотни и сотни тысяч в масштабах страны, это очень серьезный урон при условии, что деревья не выращиваются в питомнике и не вовлекаются в этот кругооборот, потому что я знаю, что отбираются и семена у лучших представителей, у красивых сосен, и висіваються, і так далі. А от це ж таки, як перевірити чіп? Чіп як перевірити? Як перевірити чіп? У нас базове підприємство Державного агентства лісових ресурсів, Державне підприємство Лісогосподарський інноваційно-аналітичний центр. Коли заходиш на сайт цього підприємства, є програма «Ялинка». І ця програма розроблена спеціально для електронного обліку ялинок. Я можу показати режисерів, у нас є. Є сайт «Ялинка.Інфо». Так, да, так, да, так. Да. Це у мене, до речі, є в смартфоні. «Укрфорест», якщо ви побачите. Так, так, так. І от є така перша вкладка, якщо її натискаєш, треба ввести номер. Ось у мене є, дивіться, у мене є. Так, і навіть вказано, що не потрібно вводити серію. Серію не вводиться, вводиться один номер. А якщо ви купуєте прямо на базарі, є додаток. Для телефонів Android. Теж ми його зараз можемо показати, як він виглядає. Ось так він виглядає на телефоні. Тобто ви теж вводите номер етикетки або бірки. Так. Тобто ви можете перевірити ялинку одразу, сосну одразу на ринку. Так. Ця програма зроблена нашим інноваційно-аналітичним центром. Вона діє впродовж останніх 6 років, але ж в цьому році вона більш-менш така доступна для всіх є, можна її закачати, і діє вона. Ми перевіряли свої ялинки. Ви перевіряли минулого року, так? Так, да, і це у мене є на Андроїді така програмка, перевіряли. Да. Тобто все працює адекватно? Працює, безумовно, так? Працює. Якщо ялинка заготовлена легально, то це зразу видно, зразу. Зрозуміло, що вона, де вона заготовлена, яким, на якому підприємстві порода пишеться, і якби так, все прозоро і ясно. Сьогодні була інформація також, що навіть вже є дерева і по 1000 гривень, це залежить від висоти. Але у мене ще одне є питання невеличке. Ми побачили у коментарі спікера Надії Бондаренко, що саме ялинок є сосна, а ялинок немає, тому що там є проблема, да, з вирощуванням в Закарпатті. Валентино, а за вашу версію, чому сьогодні переважно сосна, а ялинок немає? В нашому регіоні сосна проще вирощується, розумієте? А в Закарпатті? А в Закарпатті? То, начебто, ну, взагалі, якщо возять більше з Івано-Франківщини, якби там такі кліматичні умови, Івано-Франківщини більш підходять для ялиночки. В Закарпатті, ну... Сосна простоїть довше, так, за ялинку? Так, да, безумовно. Сосна стоїть набагато довше, і вона якби така фітонцидніша, на мій погляд. Так, да, запах. А що фітонцидніше – це аромат такий, да, специфічний, да, сосни. Да. Так, добре. Я пропоную підбити підсумки інтерактиву, подивитися, як голосували одесити. Ми питали, яку ялинку ви будете вбирати на Новий рік. 61% вирішили вбирати все ж таки справжню ялинку. Але відсоток тих, хто обере штучну, теж не такий вже малий. В следующем году вже буде 50 на 50. Подивимося, ми будемо вирощувати красиві ялинки. Ні, ну, ваших 28 тисяч не хватить навіть на один район. Ми пропонуємо вам зустрітися за рік і, власне, взяти за основу такий же інтерактив і подивитися, як змінюються тенденції, що змінюється у людей одеситів, так, при виборі екологічності чи не екологічності. Ну, це вже питання залишається у нас відкритим. І наостанок я хочу показати, теж попросити наших режисерів показати, варіанти екологічних ялинок. У нас вони були протягом програми на екрані. Але от таку екологічну ялинку влаштувала одна з моїх колег, одеська журналістка Юлія Сущенко. І виглядає вона отак. Це бамбук, якщо я правильно пам'ятаю. І, ну, якісь
Які ще матеріали, які суто, стверджує авторка ялинки, екологічні. Тому завжди є варіант не вагатися між штучною та справжньою, а зробити власноруч якусь іншу ялинку. Так? Дякую вам, що ви були у нас в гостях. Я нагадаю, що про те, як обрати ялинку, яку обрати ялинку, ми говорили сьогодні із Владиславом Балинським, екологом, і Валентиною Калошиною, заступницею начальника Одеського управління лісового та мисливського господарства. Можу дати вам ще по форматі бліц дуже швидко, по півхвилинки, щоб підбити підсумки, Валентино. Я вітаю всіх одеситів жителів області з наступаючим Новим Роком. Бажаю здоров'я, удачі і, безумовно, купуйте наші ялинки, вирощені на плантаціях наших лісгоспів. Дякую. Владислава, прошу. Да, я хочу сказати, що нам ще предстоит пережити такі визови серйозні со сторони атмосферних явлень і так далі. Зараз грядє глобальне потепління. И я думаю, що лісному господарству здесь у нас в Одеській області очень и очень большая работа при соответствующем подходе государственном, поскольку ни одни поля, которые сейчас остались без полезагородительных полос, да, и так далее, они не будут давать урожай, постепенно опустынивается Одесский регион. Поэтому работы очень много. И хотя бы если продажа этих деревьев позволит вам хоть как-то там планировать или сохранить себя для осуществления этой работы, это, ну, положительно. І це, скажем так, вже взгляд в будущее. Ви знаєте, ми вміємо працювати. Були года, що ми сажали 3000 гектарів лісних культур, так що це у нас працюють професіонали, які при наличі фінансування це можуть робити, да, і будуть робити. Дякую вам. На цій позитивній ноті я пропоную завершити наш ефір. Маю надію, що ми все ж таки допомогли вам визначитися з тим, яку ялинку обрати. А далі ефір 7-го продовжують новини. Не перемикайтеся.